Доброго дня, шановні друзі. Мене звуть Став, позивний. Я азовець. Воюю з 14-го року. Був поранений в Мар'янці 14-го року. От. Ну, на цьому моя війна не закінчилась. Як бачите, в 22-му році продовжуємо далі. Хоч уже не маю ноги, але потрібно нашу неньку Україну спасати. От. Тому, хлопці, в Маріуполі не унивайте, все буде добре, наснаги вам, віри, бийте там москалів побільше, щоб не топтали нашу землю, і не падайте духом, все буде добре. От, за вами Маріуполь, за нами столиця, область і вся Україна. Також хотів поблагодарити всіх волонтерів, гражданських людей, всіх, хто допомагає армії, територіальній обороні. Велика дяка вам за це. Міцного вам здоров'я. І все буде Україна. Слава Україні!